Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Парламент розглядає законопроєкт про ринок землі. Чому миколаївці платять за газ більше, ніж інші українці? Законопроєкт про ринок землі, який має запустити її продаж, на розгляді в парламенті. Хто має право купувати та які землі будуть продаватись? Далі в матеріалі. У документі йдеться, купувати землю можуть лише громадяни України, вітчизняні компанії, громади та держава. У власника не може бути понад 15% земель області чи 0,5% всієї країни. Перший у черзі на покупку – орендар землі. Українці з правом постійного користування чи довічного володіння ділянкою можуть викупити її в розстрочку – за 5 років. Комунальні та державні землі продаються на торгах. Іноземці ж можуть успадкувати землю, але мають продати її протягом року. Нагадаємо, законопроєкт про ринок землі минулої п'ятниці на розгляд Верховної Ради передав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Фермерка Надія Іванова каже, для вітчизняного виробника створюються нерівні конкурентні умови. Говорить про можливість виникнення проблем в разі підтримання законопроєкту депутатами Верховної Ради. Я розумію, що продаж необхідний, але всі умови мають бути конкурентними, вирахованими і продумані до усіх дрібничок, аби українська земля залишилася на Україні, українському селянину, українському аграрі. Проблематика, вона комплексна, розумієте, сьогодні ще це можуть бути проблеми виникнути з місцевим самоврядуванням, адже місцеве самоврядування територіальних громад сьогодні, вони левова частка їх запитки – це бюджету, це ПДФО сьогодні. ПДФО 18% від орендної плати надходить, при продажу це 5%, одноразово надійде. І далі все, тільки податок на землю, тобто треба переформатування бюджетного тоді кодексу, законодавства, з чого тоді будуть жити громади, буде соціальна сфера, вчителі, культура, лікарні і таке інше. Тобто всі речі, вони взаємозв'язані. Тобто окремо розділяти, хто сьогодні отримує більший зиск, чи найбільше постраждає, ну, із практики років ми розуміємо, що найбільше постраждають тих, хто найменш захищені. І так воно і буде. Роздрібна ціна на природний газ для абонентів приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» найвища в Україні. Про це свідчить інформація на сайті Міністерства фінансів України. За один метр кубічний люди платять 6 гривень 59 копійок. Чому така ціна на газ на Миколаївщині, пояснив фінансовий директор приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Сергій Черніков. Тариф на даний момент встановлюється на підставі наших фактичних витрат. У нас один з найбільших, зважаючи на зношеність мереж, зважаючи на великі об'єми по структурі нашої ціни, один з найбільших об'ємів газу на ВТВ. Це той, який технологічний газ витрачається. Зважаючи на це, можливі якісь плюси, мінуси, перекоси на підприємство. Крім цього, на це впливає довжина мереж, кількість ГРП на газових мережах, кількість регуляторів на наших мережах, скільки людей перебувають на якому тиску, на середньому або низькому. Це все витрати, які потребують кожну область розглядати індивідуально. Припустимо, якщо ми візьмемо те ж саме село. Село може перебувати на великій відстані від газопроводу, низького тиску, а там може бути підключена одна тільки людина. Але так як воно знаходиться на нашому балансі, то ми змушені його обслуговувати. І змушений туди з певною періодичністю виходити слюсар. Ми повинні його туди привезти, ми повинні заплатити заробітну плату. Регулятор на даний момент перевіряє, бачить наші витрати. І щорічно. Фактично раз на 2 роки проходимо перевірки і всі витрати він підтверджує. Нам не сказали, що ми витрачаємо кошти не за цільовим призначенням.
Нагадаємо, з 1 травня 2019 року Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» ввела новий механізм визначення регульованої ціни на газ, яка тепер може змінюватися щомісяця. У структурі цієї ціни закладено тарифи на транспортування газу «Укртрансгазом», тарифи на вартість палива для населення на території ліцензованої діяльності різних постачальників облгазів та міськгазів для побутових споживачів можуть бути різними. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.